Я бачу, що Україна існує на автопілоті. І оцей механізм існування і самозбереження, коли суспільство існує якось поза державою, він Україну так чи інакше може порятувати. В Росії ситуація трохи інша. І ми бачимо, що вона зараз актуалізувалася через ускладнення механізму управління, через те, що нинішня кремлівська еліта не зовсім може артикулювати якийсь сценарій для неї пріоритетний, для самозбереження. Вони ризикують мати дуже серйозні проблеми і такий серйозний неорганізований, а стихійний спротив. Хоча, звичайно, технології припинення цього спротиву або каналізація соціальних процесів. Да? Тобто, як цей спротив каналізувати, звичайно, в Росії він дуже. Цей арсенал технологій, він дуже широкий, він дуже ефективний. В Росії що може тільки бути загрозливим для влади? Те, що знов-таки Пушкін називав «руський бунт» безсмисленний і безпощадний. Не дай вам Бог видіти «руський бунт». От «руський бунт» може трапитися не як Майдан, а як така смута велика. Смута, вона має принципово іншу природу, ніж Майдан і ніж революція. Такий був Юрій Михайлович Лотман. Він вважав, що у нього є така ціла теорія про тринітарну соціальність і дуальну соціальність. І от якраз там, де дуальна соціальність, як в Росії, є тільки біле, чорне, погане і гарне, а от такого посереднього немає. От там завжди відбуваються не революції, тому що революція передбачає, що повинно прийти на зміну тому ладу, який от скасовується. А в Росії якраз ми бачимо і на прикладі 1917 року, на прикладі 91-го року, в Росії працюють механізми смути, коли старе знищується, а нове не народжується, а от повстає в таких трагічних якихось ситуаціях через великі людські втрати, через жертви, через докорінне переформатування всього суспільства. І в Україні все ж таки соціальність має іншу природу, і тому в Україні діють механізми, діяли раніше, я зараз взагалі не готовий так визначено говорити про українське майбутнє. Я розумію, що з ним треба робити, як його треба будувати, але я тепер не розумію, з ким це робити, чи є такі люди, де вони поховалися, на яких вони польських фабриках працюють. Я думаю, що зараз для України дуже тяжкі випробування. І вони не менше, ніж були під час першого Майдану, під час другого Майдану. Чому? Тому що ситуація стає, не те, що полівалентною чи двохвалентною, вона стає безвалентною, вона стає таким суцільним якимось соціальним месивом, в якому дуже важко з'явитися кристалом нових спільнот соціальних і кристалом нового життя.